До Всесвітнього дня боротьби з хворобою Паркінсона в одному з наукових медичних центрів Дніпропетровщини зібралися медики і ті, хто знає про цю хворобу не з підручників. Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка. Хвороба Паркінсона – це хронічне неврологічне захворювання. Ця хвороба прогресує останнім часом і обмежує діяльність людей. Про те, як попередити хворобу та яке існує лікування, нам розповіли в одному із унікальних медичних закладів Дніпропетровщини. В нашому закладі це десь порядка у нас нараховується від 500 до 1000 таких осіб. А статистика українська – це 700 тисяч осіб. Мирова статистика – це світова статистика, це понад 4 мільйонів. Це статистика, якщо полічити на держави, які, то у нас дійсно багато таких хворих. Це дуже складне таке нейродегенеративне захворювання нервової системи, яке вражає не тільки людей чоловічої чи жіночої статі, в основному це люди похилого віку. Але зустрічаються такі спорадичні форми, коли це молодого віку. І це захворювання на сьогоднішній день, ми не знаємо чітких патоморфологічних, якби то пояснень, чому воно виникає. Ми можемо тільки предполагати, чому воно це захворювання виникає. В основному це пояснюється тим, що з віком людина втрачає так званий медіатор руху. Його ще називають гормоном руху в народі. Но це нейромедіатор, так називаємий дофамін, який нам дає можливість з вами рухатись. На базі науково-медичного центру розробили спеціальну фізичну методику для покращення здоров'я і самопочуття пацієнтів. Була спеціально підібрана методика для таких людей, яка враховувала особливості їх захворювання. Було дві частини. Перша включала в себе розминку, тому що для таких людей дуже важливо розминатися, і водночас оцінювалася функціональна складова таких людей. Потім вже була основна частина, яка включала у собі латиноамериканські танці. Звісно, враховуючи специфіку захворювання людей. Цей вплив спрямований на координацію, ходьбу, рівновагу, виносливість, які зазвичай втрачаються при даній хворобі, а також на емоційну складову. Людина може відразу не відчути, що вже вражена хворобою Паркінсона, тому що значна кількість симптомів притаманна більшості інших захворювань. Деяким симптомам люди не приділяють значної уваги. Серед таких можуть бути зміна почерку або поганий сон. Тож необхідно відразу звертатися до медиків, щоб не пропустити серйозне захворювання. Найбільш поширене уявлення у населення – це тоді, коли у хворого змінюється постать, змінюється хода, виникає тремор, змінюється мова, змінюється активність людини, змінюється виразність обличчя людини. Але починається ця хвороба заздалегідь до того, як у хворого змінюються моторні його функції, змінюється його хода і самообслуговування. І починається вона якраз з немоторних проявів, до яких відносяться зміна настрою, зміна когнітивних функцій, зміна сну, пропадає можливість нюхати, осязати запахи, пропадає можливість спати повноцінно, пропадає можливість емоційно виражати свої відчуття. І, як правило, на цьому етапі складно припустити, що це перші ознаки хвороби Паркінсона, тому що такі стани можуть бути притаманні великій безлічі захворювань. Сучасна медицина не в змозі повністю вилікувати хворобу Паркінсона. Проте при дотриманні рекомендацій лікаря можна значно покращити стан хворого і, головне, не допустити у хворого депресії та розладів психічного стану. Це в першу чергу з цими пацієнтами треба працювати з всією сім'єю. Бо дуже часто сім'я починає дуже опікувати хворого, таким самим вона ще більше заганяє його хворобу і психологічний аспект цієї хвороби. А працювати треба з особистістю, це в першу чергу, бо можуть бути симптоми не такі виразні, але хворий може давати дуже сильні реакції. Скажімо, якщо істероїдного типу, то вони можуть, як ми розуміємо, вони самі можуть в стресовій ситуації переставати чути, бачити, ходити, тому, ну, це посилює їхню ще симптоматику
відповідно. Найбільше всього це групові заняття, не індивідуальні, більше групові, бо якщо хворі замикаються, виходять із соціального, тобто входять в соціальне обмеження, то їм потрібно це обмеження знімати, розширяти. Це соціальні танці, це танці у парах. Бо дотики з іншими людьми – це важлива складова здорової психіки людини. Здоров'я зберігаюча поведінка на першому місці потрібно бути. Червоний тюльпан є символом боротьби з хворобою Паркінсона. Це символ об'єднаності та незламності. Важливо, щоб кожен ставився уважно до власного здоров'я, а в разі необхідності звертався до кваліфікованих медичних працівників. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини Д1.